Спочатку 2019 року на Черкащині сталося 110 пожеж, внаслідок яких загинуло 9 осіб. Тому з метою зменшення кількості пожеж у житловому секторі рятувальники щодня проводять профілактичні бесіди з громадянами. Так, 13 лютого фахівці Смілянського райвідділу ДСНС України в Черкаській області разом з волонтерами провели рейд житловим сектором та місцями із масовим перебуванням людей у Смілі. Під час профілактичних бесід рятувальники розповідали людям про правила пожежної безпеки. Наголошували, що необхідно уважно слідкувати за станом електромереж, обігрівальними приладами, пічним опаленням, не палити у ліжко, а також як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. Аби люди пам'ятали та дотримались елементарних правил пожежної безпеки, рятувальники вручали пам'ятки з основними правилами та алгоритмом дій в екстрених випадках.